Із 4 по 6 червня надзвичайники планують провести санітарну обробку вулиць у найбільших містах Дніпропетровщини. Для цього за рахунок обласного бюджету придбали 20 тонн дезінфекційних речовин. Особливу увагу при санобробці будуть приділяти місцям, де буває скупчення людей. Зупинки громадського транспорту, площі біля торговельних центрів та пішохідні переходи. Сьогодні планується по місту Дніпру, а завтра і післязавтра по іншим містам нашої області. Стосовно міста Дніпра, сьогодні, починаючи з 23-ї години, ми цю роботу розпочнемо. Загалом це десь, винесено 12 маршрутів по місту Дніпру, близько 200 кілометрів. Але особливість в тому, що ми будемо особливу увагу приділяти не стільки автомобільним дорогам чи пішохідним там зонам, а об'єктам, де населення, де масове перебування населення може бути найбільш вірогідним. Це зупинки транспорту, це площі біля торгових магазинів та біля торгових центрів, це пішохідні переходи, це напередодні Святої Трійці місця, площа біля культових споруд. Тому на ці об'єкти буде увага зосереджена.